У пошуках роботи хмельничанка Лариса Навроцька прийшла до міського центру зайнятості. Має вищу освіту, досвід роботи у сфері фінансів та економіки і сподівається у першу чергу на високу зарплату. Так, щоб вижити в нашому світі по наших цінах, то таку реально треба 10 тисяч. Але такі, я бачу, оглядових стендів, то пропонують тільки мінімальні чомусь. Дві, що по моїй спеціальності, але мінімальна заробітна плата – це дуже мало. Тому маю надію, далі, що мені допоможуть подальшому знайти роботу. Технолог взуття Юлія Липко працювала за фахом один рік. У переліку вакансій своєї не знайшла. Швачки, технологи з одягу були, а взуття такого немає. На одне робоче місце в області наразі претендують 10 краян. Водночас є майже 2,5 тисячі вакансій, розповів директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Середній розмір у нас по статистиці, по заробітній платі в грудні місті там був скільки? 7559, то 4 тисячі – це середній по вакансіях. Якби не стимулює людину до того, щоб максимально при середньому розмірі допомоги по безробіттю там майже 2,5 тисячі гривень. Не така величезна різниця між вакансіями, між заробітною платою по вакансіях для того, щоб людину стимулювати. Ще одне питання, яке виникає в оплаті праці. У нас 74% вакансій все ж таки було з оплатою праці чуть-чуть вище мінімальної. На Хмельниччині відчувається дисбаланс між попитом робочої сили та пропозицією, адже молодь здебільшого прагне отримати вищу освіту, тоді як ринок праці потребує професійних робітничих кадрів, каже Сергій Черешня. Це слюсаря, електрики, токарі. Якщо взяти працівників сфери послуг, це продавці, кухарі, охоронники, бармени, молодші медичні сестри. Якщо взяти галузь працівників сільського господарства, це трактористи, робітники на лісових культурах, озеленювачі, овочівники, робітники з обслуговування сільськогосподарських машин, ну і тваринництво, все, що до того стосується. Роботодавці ж нині зацікавлені у кадрах, котрі не потребують додаткового навчання, каже хмельницький підприємець Володимир Бацуце. Я давно приверженець, як говориться, координації кадрової політики, і нам треба бистріше, оперативніше задуматися, куди ми готуємо кадри, що з ними робити, чого ми дурні гроші платимо за навчання в учбових закладах всіх форм власності. Ірина Аріон, Іван Мовчан, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.